На календарі 19 лютого, п'ятниця. Сонце зійшло о 6:50, захід о 17:21. Місяць у раку, йде 20-та місячна доба. За народним календарем 19 лютого вукола телятник. Як правило, на вуколу телятника починалось отелення корів. У цей день обкурювали хліб чебрецем або богородською травою для збереження гарного смаку молока і щоб телята народилися міцними і здоровими. Мороз на вуколу віщує, що весна буде бурхливою, а літо сухе і жарке. А ось якою буде погода сьогодні, 19 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 19 лютого 2016 року у Миколаєві та області хмарно, без опадів. Вітер східний 3,6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 46%. У Миколаєві нічна температура плюс 1 градус, а в день 3 градуси тепла. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від мінус 1 до плюс 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 2, плюс 4 градуси. Це був прогноз погоди. Бережіть себе та всього найкращого!